молода та тендітна з однієї сторони, але сильна і незламна у собі. Віта Завірюха, боєць батальйону Айдар, вона ж Вітамінка. Вона порадувала своїм затриманням багатьох ватників та колорадів. За рівнем прокльонів вона вже на рівні з Надією Савченко. Обидві не були, а є непохитні перед обома режимами Путлера Пороховича. Вишивата може годинами нам розповідати про толерантність, бо жодного не було на Майдані, коли відбувалися жахливі розстріли. Та коли все щухло, ці підірасти радо фоткалися на фоні кривавих щитів та позували на фоні стели, яка так само витримала усі незгоди разом з Майданом. Я хочу, щоб ми усі зараз поглянули у ці очі та спитали себе любих. А що, якщо вона нам є посестра? А що робили заради посестер наші пращури? То чи коротка в нас пам'ять? Наскільки довга рука ворога? Вони страждають не через режим, а через наші комплекси. Чи варті їх пожертви нашого безпечного життя? Я гадаю, не варті. Але вони не можуть звільнитися від цього. А ми можемо звільнити їх. Питання лише в тому, скільки. Скільки їм ще треба чекати. Слава нації. Звільни незламних.